Іран знову атакує Ізраїль. Виття сирен, ракетна небезпека по всій країні. Влада звернулась до населення країни із застереженням та закликала всіх перебувати в укриттях. Цього разу Іран випустив більше 200 балістичних ракет на Ізраїль. Це наймасованіший подібний удар, в якому були використані балістичні ракети дальністю до 1200 кілометрів. Влада Ірана наголошує на тому, що це була помста за хвилю вбивств, здійснених Ізраїлем протягом останніх кількох тижнів проти Хезболи, включаючи її лідера Хасана Насрали. Натомість представники воєнізованої ліванської організації, що не раз брали на себе відповідальність за терористичні акції на території Ізраїлю та проти її громадян, мовчать. Останні дні Хезболла дуже скупа, щоб розповсюджувати інформацію, хто ними керує. Тому що розуміють, що нові головні терористи вирушать слідом за попереднім у пекло. За інформацією, яка існує, є двоюродний брат Насрали – Хашим ад-Дін, який сьогодні є ще поки неофіційним лідером Хезболли. Приводом для ракетного удару з боку Ірану стала ізраїльська наземна операція. У понеділок, 30 вересня, війська Цахал зайшли в прикордонні території Лівану, щоб створити своєрідну зону безпеки. Мета нинішньої військової операції – ліквідувати загрозу з боку Хезболли. Ми почали вже це робити з атак з повітря та інших спеціальних операцій. Сьогодні Хезболла явно не становить ту силу, якою була. Це далеко не перше втручання з боку Ірану у загальну ситуацію в регіоні. Релігійні лідери країни вже багато років відкрито говорять та закликають знищити Ізраїль. До 1 жовтня найбільшою ракетною атакою було нанесення удару Іраном – 120 ракетами 13-14 квітня цього року. Тоді, окрім ракет, в бік Ізраїлю запустили також дрони та снаряди. Останній ракетний обстріл став наймасованішим. За різними даними, кількість випущених ракет коливається від 500 до 180. Розраховувати на те, що подібна атака залишиться без відповіді, не варто. Лідер ізраїльської опозиції Яїр Лапід заявив, що Іран заплатить значну і високу ціну за скоєне. На таку заяву Іран зреагував різко та каже, Ізраїль стане мішенью, якщо вирішить помститися. Доволі дивну позицію зайняла Організація Об'єднаних Націй. Їх представник заявив, наступна атака буде більш нищівною, якщо Ізраїль наважиться відповісти або вчинити подальші акти зловмисності. Ізраїльтяни ж хочуть спокою та безпеки, знати, що поруч немає сил, що планує черговий напад на цивільних. Сподіваються на добропорядні сусідські відносини з Ліваном, якщо Хезболлу знищать. І тоді місцеві ліванські сили зможуть взяти якби порядок в свої руки, зможуть протистояти тим залишкам Хезболли, вона перетвориться з такої потужної військової організації на організацію політичну, і Ліван як країна позбудеться іранської окупації. Більшість ізраїльтян під час тривоги перебувала в укритті, тому внаслідок однієї з найбільших атак по Ізраїлю постраждала лише одна людина. Чоловік – колишній мешканець Гази, палестинець. Був на вулиці і на нього впала частина збитої ракети. Також є руйнування та пряме влучання в цивільну будівлю на півночі Тель-Авіву. Як будуть надалі розгортатися події між Іраном та Ізраїлем, слідкуйте разом з Дніпро-ТІВІ, бо цей конфлікт може потягнути за собою загальноосвітову кризу і відволікти світ від війни в Україні. Дар'я Лисенко, Дніпро-ТІВІ.